Мене звати Мар'єта Олексій. Мені 14 років. Я народився в прекрасному місті Слобожанщини, Сумах. Це прекрасне місто, яке ще називають місто 100 тисяч троянд. Я обожнюю прогулянки рідним містом, а особливо милуватися архітектурними пам'ятками. Моєю улюбленою архітектурною пам'яткою є Пророка Ілінська церква. Пророка Ілінська церква має багату історію. Вона будувалася чверть століття і освячена у 1871 році. Архітекторами храму були Козьма Маслов та Данилов. Будована вона у стилі класицизму з елементами еклектики. Виготовлення скульптури зайняло 2 тижні. Спочатку я виготовив дзвіницю, де можна побачити ансамбль дзвонів, сходи, перила та зовнішнє оздоблення. Наступним кроком я зробив другу башту, де я її доклав чимало зусиль для виготовлення куполів. А потім я почав ліпити будівлю церкви та дах, двері, вікна, колони, фактуру даху, елементи декору я намагався зліпити схожими на оригінал. Під час виготовлення я отримав величезне задоволення.